Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В прямому ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює я, Юна Мітрашко, та сурдопереклад Оксана Фіновська. А завжди у квітні це такий починається час, коли всі починають наводити порядки. І не так до цієї події також приурочують День довкілля, який відбудеться в нас завтра. От напередодні цього дня ми вирішили поговорити на цю тему. Для чого він потрібен, чому він важливий і як нам берегти наше довкілля, допоможуть цю тему розкрити сьогодні нам наші гості. Отож, знайомтесь. У нас у студії Інна Куцька, заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста, та Олег Балинський, начальник відділу екологічного контролю земельних ресурсів за поводженням з відходами та небезпечними хімічними речовинами. Доброго дня. Доброго дня. Я рада вас сьогодні вітати у цій студії. І перше питання таке своєрідне. Ось ми у квітні починаємо всі прибирати, озеленювати, піклуватись про наше місто. Але так, з часом це все затихає, так і до наступного року ситуації не змінюються. Чи я не права? Чи вже за останні роки є якісь зміни на краще? Ну, звичайно, можу сказати, що є зміни на краще. Це ми бачимо по наших парках і скверах, тому що вони не такі забруднені, як декілька років назад, можливо, тому що більше прибираємо. Але, звичайно, культуру треба виховувати в людей. День довкілля в нас завжди приурочений до квітневих свят, перед Пасхою, як правило. В цьому році він співпав з пасхальними святами, тому за розпорядженням міністерства перенесено на завтрашній день. І не тільки День довкілля, в ці весняні дні відбувається. В нас дуже багато екологічних свят природоохоронних, і День землі, і День водних ресурсів. І тому, звичайно, кожного року, як сходить сніг, ми проводимо такі заходи. Місячний благоустрій також як в області, так і в місті об'явлений. І всі ці заходи проводяться декілька разів на місяць. І до травневих свят ми будемо прибирати наші зелені зони, парки, сквери. Комунальні підприємства, служби працюють, вони прибирають закріплені за ними території, але ми розуміємо, що є прибережні смуги, є зелені зони загального користування, в'їзди-виїзди з міст, сіл, які також треба прибирати спільно, спільними зусиллями, тому що, звичайно, та кількість людей, які працюють прибиральниками комунальних служб, вони не можуть охопити таку кількість. Дякую, пані Інна. Пане Олег, а як на вашу думку, чи змінилась за останні роки ситуація? Ситуація зміниться, коли кожна людина починати себе. Кожен раз, коли людина виходить на відпочинок, треба за собою прибрати, не залишати ці гори сміття. Тому що кожен раз, коли йдете відпочивати, ви шукаєте, де чисте місце, ви ж хочете сидіти, щоб було біля вас гарно, то і лишіть після себе, щоб було гарно. Тоді все буде у нас чисто. Дякую, пане Олег. Зрозуміла вашу думку. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер для зв'язку з нами ви можете бачити зараз на екранах. Тому будь-які ваші емоції та думки і питання ми будемо раді чути у цій студії. А ми продовжуємо. Оскільки ми маємо не забувати, ми вже почали про це говорити, про довкілля, про те, щоб було чисто навколо постійно. Як ви вважаєте, наскільки важливим є питання формування побутових звичок у наших мешканців? І коли і для чого? Як вони мають формуватися? Перш за все, це, звичайно, свідомість повинна працювати в культурному напрямку. Тобто люди повинні бути як екологічно свідомі, так і розуміти, що ми ж хочемо бачити свою домівку чистими, в квартирі ми прибираємо, і чому ми можемо накидати на вулицях і смітити, де попало. Як сказав Олег Вікторович, звичайно, все залежить від нас самих. Ми чомусь думаємо, що за нас хтось це може зробити. І нарікання всі, які йдуть, коли залучаємо підприємства, установи, організації, адже ми не тільки людей залучаємо до природоохоронних заходів, а і студенти працюють студенти вищих навчальних закладів, так і різних наших технікумів. Вони, в принципі, охоче виходять. Багато людей приходить. Так, багато людей приходить. Ну, ми звітуємо, у нас більше 2000. Зараз вже не прийнято називати суботники, це в нас називаються природоохоронні заходи до Дня довкілля, чи об'явлений такий, як всеукраїнські заходи за чисте довкілля, де і висадка, не тільки прибирання, а й висадка дерев, і прибирання, і різні освітянські заходи. Адже багато працюють і наші освітяни, вони в школах проводять екологічні уроки, вони проводять різні екологічні вікторини для того, щоб якось прививати оцю екологічну свідомість до наших діток. І ми надіємося, що за допомогою наших дітей, наших учнів,
і дорослі будуть себе, ну, більше підлаштовуватись, так, ну, вести вже себе відповідно і на природі, і взагалі. Дякую, пані Інно. У нас вже є телефонний дзвінок. Давайте поспілкуємося з дозвонювачем. Алло, доброго дня. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас хочу притім починати роботу свою перевіряти. Ми йдемо до Європи. Ну, спочатку перевірити, як це перевірити туалети, які перед начальники в Європі перевіряють туалети, потім для другої смотри. До свидання, спасибо. І вам дякую. Не зрозуміло. Хто почув питання з приводу туалетів, по-моєму, воно було. Хтось може прокоментувати? Можливо, він мав на увазі якісь громадські туалети, бо у нас з парку Франка буде збудований новий туалет, і парк молодіжний, який планується заснувати на території міського пляжу, там також буде проєкт і нові туалети, якщо запитувач. Тобто місто зараз працює? Звичайно, місто працює і покращує благоустрій у всіх напрямках, тому що і нові урни встановлюються, нові контейнери на контейнерних майданчиках, якщо ми бачимо. І, звичайно, питання туалетів досить нагальне, і воно буде вирішено. Дякую, пані Інно. Пане Олег, як ви ставитесь до формування побутових звичок і наскільки вони є важливі? Які вони мають бути? Побутові звички, так як сказала пані Інна, це дуже добре, запрошу до цих всіх заходів по прибиранню молодь. Молодь буде бачити, як це важко прибирати за собою, то можливо вона буде кожен раз, коли вона буде відпочивати чи десь так, буде за собою прибирати. Це буде саме головне, почати з себе треба. Дякую, пане Олег. Ми про стихійні смітники і про те, звідки береться сміття у нашому місті, на наших вулицях, запитали у перехожих хмельничан. Давайте зараз подивимося сюжет, що вони думають з цього приводу. Стихійні смітники від чого з'являються? Від браку культури чи від відсутності інфраструктури достатньо? Я думаю, від браку культури, по-перше, а потім, може, і по-друге, що місцеві власті мало уваги уділяють от, прибиранню в городі. Одне супроводжує друге. Тобто, ви розумієте, якщо немає культури, то і немає смітників. І від браку культури і, відповідно, від якихось недостатків в роботі місцевих властей, в інфраструктурі, ну, і то. Бо це все люди так виробляють. Це раз. А по-друге, от якби люди чистоту соблюдали би, то, може, б такого би не було би. Це єстественно. Навірно, що недостатньої інфраструктури. Від браку культури. Як от виховують, мене батьки, наприклад, виховали, що я там навіть в лісі прибираю за собою, завжди там ніколи не залишаю. Так і діти мої також так себе ведуть. Саме від браку культури. Я по-другому урн достатньо, просто що в нас люди такі, що де йдуть, там кинули. Там. Так що це тільки від браку культури. Від браку культури вони з'являються, тому що менталітет наш людський дуже занизький. А урн і сміттєвих бачиш? Достатньо, достатньо. Ну, наші люди вміють кидати не в урну, а коло урни. Наверно, замало урнів. Я думаю, я знаю. А може, і люди не культурні. В нас теж таке є. У нас і люди не культурні. Від браку культури, скоріше всього. Тобто вважаєте, що урн і сміттєвих баків достатньо? Ну і сміттєвих баків теж не вистачає в місті. Більшості на зуб якісь. Тут 50 на 50, а урн не вистачає. Да. Взяти навіть, до прикладу, місто Волочиськ, маленьке місто, там на кожному кроці є урни. І немає такого звалища, як тут. Ну і культура, звичайно, теж. Немає урн взагалі. Навіть от стоїш, не маєш де викинути. Повертаємось до нашої розмови і нагадуємо нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте зі своїми питаннями, емоціями, будемо раді. А як ми бачимо, в принципі, майже всі думки так говорять про одне, що брак культури він все ж таки є. А от з приводу інфраструктури, ми вже зачепнули це питання трішки, з приводу встановлення урн, все ж таки буде поповнення в нашому місті. Ну, ми говорили про те, що нові контейнери встановлюються, а урни, звичайно, у нас управління екології та благоустрою, інспектора, які працюють, вони працюють з приватними підприємцями, з власниками кіосків, власниками тимчасових споруд, про те, щоб біля кожної стояла урна. І як ми бачимо, вони в принципі є, але от спостерігаємо таку картину, я думаю, не тільки я, а всі, що стоять на тролейбусній зупинці люди, і урни завжди є на тролейбусних зупинках, але під'їжджає транспорт, і
викидаємо під ноги, буквально під тролейбус, чи під машину, чи під маршрутку викидаються ці недопалки. Тобто, знову ж таки, я повертаюся до того, що все-таки брак культури, тому що урни по всьому місту, наприклад, на тих місцях прибережні смуги, їх не завжди доцільно встановлювати. Є якась логістика, є якісь визначення економічні, наскільки це доцільно чи ні. Тому не можна тільки. Але люди повинні там, де відпочивають, де гуляють, вони не повинні там кидати це все під ноги. Звичайно, урни трішечки далі. Біля всі будинки облаштовані, якщо не поряд, то трішки далі. Але я хочу сказати, що досить багато новостворених, верніше, новозбудованих будинків ОСББ, де працюють, вони не хочуть біля себе сміттєвих баків. Вони, люди обурюються, що це їм десь не хочуть, запах. Під носом не просто хочуть. Мати, так, не хочуть. Але ж немає стільки місць, де кожна одна людина хоче там, друга там. Тому є комісія, яка визначає, де ці місця можливі встановлювати і встановлюється. Дякую, пані Ніно. Ми ще повернемося до цього. Буквально одне питання до пана Олега. Пане Олег, скажіть, будь ласка, що весна показала в області, так? В територіальних громадах, от коли сніг зійшов, і ми бачимо стільки сміття вздовж лісових смуг, річок. А як це вирішується в області? Ну, зараз у нас працює інтерактивна мапа сміттєзвалищ, де дуже багато людей надсилають звернення, що в такому-то населеному пункті, там, чи біля лісу, чи в лісопосадці знаходиться нестанційне сміттєзвалище. Інспектор, виїжджаючи на дані місця, фіксує даний факт, відправляє на правоохоронні органи, на встановлення осіб, які здійснили дане засмічення, і на органи місцевого самоврядування щодо ліквідації національного сміттєзвалища. Яким чином проходить? Органи місцевого самоврядування ліквідовують. А взагалі засмічень багато цього року? Є якась статистика? Їх більше, ніж того року, менше? Статистики такої немає. Ну, я вам можу сказати, що станом на зараз вже є 16 було звернень. Тільки за останні дві неділі в несанкціонованих сміттєзвалищах. А, до речі, на це хотіла акцентувати увагу наших хмельничан. Інтерактивна мапа смітників діє особисто. Перевіряла, ось ви її можете знайти в інтернеті і повідомити про будь-яку неприємну ситуацію. А зараз ми повернемося, пані Іно, все ж таки до смітників, які люди не хочуть бачити біля себе. Скажіть, сортування сміття вирішило б цю проблему? Ну, як ми бачимо по Україні, поки що ця проблема не вирішена практично ніде. Але є деякі міста, які започаткували, тобто сортується. Ну, ми також започатковували в місті, де ми бачимо, що є баки для ПЕТ-пляшки, для пластика і для побутових інших відходів. Наразі розробляється міською радою, створена робоча група і вирішували питання, як краще в нашому місті створити кращі от такі умови для сортування, для утилізації оцих побутових відходів, вирішення питання з нашим полігоном. Робочою групою було визначено, що враховуючи екологічну складову, місце розташування нашого полігону, наші можливості, доцільно було б побудувати не сміттєспалювальний завод, як про це багато говорили. Сортувальний, все ж таки. І не зовсім сміттєсортувальну лінію, тому що воно не вирішить наші проблеми. А це має бути комплекс сміттєсортувальна лінія, відсортування вторсировини і анаеробне зброджування. Тобто органіка йде на зброджування, відсортовується і, крім того, з інших які залишаються відходи, палети, створення палетів, які, можливо, можна було б використовувати для опалення і передавати комусь. І тому наразі сміттєсортування, ми не ставимо питання там, в подальшому плануємо, принаймні дві фракції, мокра і суха, контейнери розміщувати на території міста, щоб було. Дякую, пані Інна, у нас є телефонний дзвінок, давайте почуємо питання. Доброго дня! Алло! Доброго дня! Доброго дня! Я хотіла мати таке питання по приводу вигулу собачок. Тому що вийти з дитиною в отець погуляти, чому це невозможно? Кругом за собаками не ожирають, погодитися з немає. Хто взагалі має це питання займатися? Дякуємо вам за питання. Дуже приємно. Це, напевно, також до вас, пані Інна. Так, у нас є розроблені правила утримання домашніх тварин. Наразі на контролі управління житлово-комунального господарства виділена земельна ділянка вже депутатами для притулку. Для притулку для тварин. Да, але ж люди, які живуть у багатоповерхівках, вони також вигулюють тварин. Зазвичай це якась зелена зона, яка в дворі знаходиться, чи поряд зі школою, і
весною, ну це просто, ну такий жах, коли сходить сніг і це все видно. Так, це знову наша культура, тому що один час встановлювали таблички, що якщо ви вигулюєте своїх домашніх тварин, то прибирайте за ними, але вони ж на другий день зникли, ці таблички, тобто людям це не добре. Тобто не давайте добре. Поставимо такий логічний наголос, якщо людина вигулює свого домашнього улюбленця, вона має за ним обов'язково прибирати. Так, як в Європі, як за кордоном. Угу. Дякую, в нас є ще один глядач, давайте послухаємо. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, ваше питання. Хотілося б почути вашу відповідь на таке запитання. От у нас зараз в місті в квіту влізають дерева, називаються омолодження, а на самому ділі їх просто знищують. І багато із тих дерев на омолодження, воно, ну, дерево гине в результаті такої обрізки. Хто має за це відповідати, тому що це взагалі то є злочином. Дякую вам за питання. Омолодження дерев у нас здійснює комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста. І у них є відповідні фахівці, які знають, яке дерево, на якій відстані обрізати. Тому прокоментувати я це не можу, наскільки це правильно чи неправильно, але можна звернутися в управління житлово-комунального господарства, де є фахівець з цих питань, і також комунальне підприємство, якщо ви бачите десь, що дерево недавно омолоджувалось і воно засохло, дуже добре, треба про це говорити і наголошувати. Тобто... Дякую за дзвіночок, але прокоментувати, наскільки це правильно, я не можу. Я не Дякую, пані Ніна. У нас ще є дзвінок, давайте послухаємо телеглядача. Доброго дня. Добрий вечір. Добрий день. Дуже гарно на передачі говорилося про те, що потрібно прибирати територію. Але в мене таке запитання. Вже є таке нагальне питання, що не дивлячись на те, що вже другий раз підряд кожну суботу суботник. І люди останній день такий, це дві суботи, вже зайнятих вибито вихідних. І останній день прибрати на центрі перед Пасхою. І знову ця толока. А я зрозуміла, говорила про те, що люди обурюються, що залучають їх до таких от природоохоронних заходів. Розумієте, в нас все українське оце день довкілля, він завжди припадає третя субота квітня. Так сталося цього року, що воно співпало з пасхальними святами. Переносити на тиждень пізніше не зовсім доцільно, бо ми ж прибираємо все, як кладовище чи цвинтарі, так і свої домівки, і все ми прибираємо до Пасхи. Тому, звичайно, перенесли на одну цю. Якщо в когось з людей вже аж зовсім не виходить, ніхто нікого не заставляється добровільно. І ми запрошуємо всіх, хто може під'єднатися до нас, приєднатися. У нас завтра будуть і обласні структури, і міські структури прибирати, бо більше студентів ми залучали протягом годин. А де завтра будуть локації прибирання? І західна окружна у нас завжди грязна, і парки, хто, в принципі, прибережні смуги. У нас буде по обидві сторони, що вулиця Північна, Південний Буг, прибережні смуги прибиратися для тих, кому зручніше. Тому що, в принципі, правильно говорить співрозмовник про те, що вже була ця толока чи не толока, вже суботу прибирали. Але ви розумієте, дві неділі назад це відбулося, якщо зараз пройти, то знову люди не смітили. Знову та сама ситуація. Так, але я би звернулася до тих людей, які при своїх домівках, до багатоповерхівках живуть, в своїй приватному секторі. Можна не виходити на цю загальну толоку, ми вже там розставили всіх людей. Просимо біля себе поприбирати. Якщо ви бачите якісь проходи, якщо вони... Є таке, що засмічує. Ми не все бачимо, де насмічується. Вийдіть і поприбирайте біля себе. Якщо якісь є струмочки, особливо скарги на забруднення оцих от маленьких струмочків. Буває, що струмочок в трубі, а кусочок залишається неприбраним. Дякую, пані Гіна. У нас ще є дзвінок. Давайте послухаємо нашого телеглядача. Доброго дня. Алло. Доброго дня. Я хотіла сказати до того сюжету, про сміттєзбірники і про те, як нас люди думають про наше місто. Так, будь ласка. Я зараз недавно прогулювалася по набережній, у нас вона нова. Звичайно, є ще там питання по благоустрою і так далі, і так далі. Стоять лавки досить гарні, біля лавок, з однієї, з другої сторони стоять сміттєзбірники. Стоять люди, які в недопалки сидять на зеленій столі. Я зробила зауваження. Людина сама прибрала. Але ж таки сотня. Тобто я вважаю, що це залежить від наших людей. Як ми любимо місто, таке ми його і будемо мати.
Дякуємо вам за вашу думку. Для того, в кого хто хоче висловити свою думку або задати питання, телефонуйте, ми працюємо для вас у прямому ефірі. А от бачите, всі погоджуються з тим, що брак культури в нас є. Але чогось так виходить, що свідомі громадяни про це говорять, от якраз несвідомі десь ховаються. Давайте дивитись пильніше за собою. Пане Олег, скажіть, як ви відноситесь до сортування сміття і чи вирішиться проблема у місті і поза містом? Ну, сортування сміття це було б доцільно, тому що це буде додаткові енергоносії, і це буде навантаження, менше буде накопичуватися цих відходів на полігонах. Так, це було б дуже доцільно. Вважаєте, це можливо в нас запровадити? Все можливо запровадити, потрібно тільки розпочати. Так, можливо, для цього треба зробити якусь якісну піар-кампанію, як ви думаєте, пані? Ну, я хочу сказати, що ми працюємо над цим вже не перший рік. Мені зараз говорять часто, що от ви говорите все про батарейки. Я знову ж хочу до цього повернутися і наголосити, що те, що ми збираємо ці небезпечні відходи від населення вже четвертий рік, це теж сортування сміття свого роду на першій стадії, на стадії непотрапляння до сміттєвих баків. І 18-го, хто мене почує, буде дуже добре, тому що ми це наголошуємо всіх засобах масової інформації для людей. Дуже звернень багато в нас постійно, коли ж ви будете збирати. Тому з 18 квітня по 27 квітня в нас будуть працювати мобільні пункти збору небезпечних відходів від населення. Батарейки, люмінесцентні лампи. І термометри ртутні. І термометри. Так, але наголошую, що не підприємства, не фізичні особи підприємці, а лише населення можуть принести і здати. Населення. Це буде в газеті Проскурів розміщено. На сайті Хмельницької міської ради і можуть люди ознайомитись, де будуть стояти такі мобільні пункти. Дякую, пані Інна. У нас є ще один телеглядач, який хоче задати своє питання. Доброго дня. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу таке питання задати. Ми тут приватний будинок, так? У нас дерева, ми обрізаємо, палити не можна. Куди нам дівати ці гіляки? Дякуємо за питання. Коли гіляки накопичуються, їх вивозить наше комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Просто є такі, потрібно визвати? Чи... Так, зателефонувати. Просто є такі відходи, які не входять в наші побутові відходи. Ми за них не платимо. І це великі габаритні побутові відходи, куди відноситься і гілля. Тому, якщо правильно, то люди мають сплатити окремо за вивезення великих габаритних відходів. Ну, наші люди цього не роблять. Виносять при дорозі, складують біля себе, біля будівлі, і, звичайно, міська рада вивозить це все сміття. Можливо, не зразу, не на наступний день, але це, знову ж таки, наша свідомість. В всіх країнах, в Європі, кругом, це набагато дорожчі послуги по вивезенню і утилізації сміття, як у нас. У нас це найдешевше. І тому люди повинні розуміти, що треба доплачувати, але, я кажу, воно не входить в тарифи. Дякую, пані. Тому треба висвітити машину. З приводу сортування сміття ми також спитали у хмельничан. Давайте подивимось, яка реакція була в них. Чи готові? Чи готові ви сортувати сміття? За кордоном сортують, якщо навчити, думаю, що можна. Я за себе можу сказати, що я готова. Я рахую, що, по-перше, ніхто нам не допоможе зробити його чистіше, ніж ми самі. Ми ще до європейського рівня ще поки не дійшли, щоб ми так вже сортували тоє сміття, то як положено, от і все. Ну, не знаю, як воно там взагалі. Ну, а ви от готові сортувати? От сміття окремо, скло окремо? Взагалі-то, да, я готовий, да. Якщо б прийшлося, то би сортував. У нас, я не думаю, що це швидко буде, це взагалі, що воно швидко. Ну, пробувати треба, я так думаю, спробувати, а як воно буде, не знаю. Може, якби такий порядок був, то я законопослушна, я б, може, так і робив. Спеціальні урни поставили, так чому б ні? Сортували ви? Ну так, да. А чому б ні? Звісно, треба сортувати. Треба. Ви сортували? Треба мати, де його подівати. І як його, щоб нам дали, сказали, як його сортувати, що з ним робити. Ти так будуть робити, люди би робили все. Оце так. Да. Так, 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 так. Мені не важко. Ну, якби стояли баки такі, то, звичайно, би сортували. А ви би сортували би сміття? Так, звичайно. То не важко було би там, ви знали, як то все робити. А чому це важко? Вдома прибирати ж не важко. А викинути сміття окремо, це я думаю, також не важко. Що скидати в один бак, а що скидати в кілька, ну, це не є важко. Мабуть, так.
Якби такий закон прийняли, якби всі це робили, то б... Звичайно. Не важко би було б? То чому? Дуже, дуже цікаво дивитись такі опитування. У нас всі свідомі і все чудово, але треба обов'язково, щоб хтось перший почав. От. Або... Розумієте, тут ще законодавчому рівні не вирішено це питання, чому у нас ці проблеми. Тобто дійсно такі закони в нас, що не передбачають утилізацію всього того, що ми викидаємо. От ми розуміємо, що ми можемо передати на вторинну переробку ПЕТ-пляшку, приймають плівку, тверді поліетилен, які, наприклад, упаковка від ПЕТ-пляшок, але ніхто не приймає поліетилен звичайний в ті пакети, якими ми користуємося. І багато вторинної сировини на переробку не вся приймається. У нас немає в Україні заводів. Тобто на державному рівні має передбачити наше керівництво про те, що мають будуватись такі заводи, і тоді людям буде легше, верніше, муніципалітетам, міським радам на місцях легше буде організувати таке первинне сортування і утилізацію таких відходів. Дякую, пані Інно. Ще хотіла б звернутися до пана Олега. Ми вже говорили про те, що з 18-го числа можна буде здати звичайним людям, так, мешканцям нашого міста, батарейки, люмінесцентні лампи. А давайте поговоримо про те, яку шкоду вони все ж таки реально нам приносять і чому не можна їх утилізувати просто в урну. Ну, так як ми говоримо про люмінесцентні лампи, вони першого класу небезпеки, містять ртуть, вони мають здаватися тільки ліцензованим організаціям, які мають ліцензії на збирання, перевезення та утилізацію відходів, утилізовуються відповідно до технологій, які передбачені в Україні. Викидати їх в природу, ну, це буде забруднення довкілля. Наскільки воно буде сильне? Не можна так стверджувати, наскільки воно буде сильно. Забруднювати природу завжди сильно плохо. Я вас зрозуміла. А скажіть, чим такий шкідливий поліетилен, яким ми всі користуємося? Всі в школі нас вчили, що поліетилен дуже довго розкладається. Він буде в землі лежати сотні років. І ще таке питання. Якщо в когось є на утилізацію ті самі батарейки або лампи і немає там тижня, коли це все приймається, куди він мусить їх занести? І чи є практика дієвою, коли стоять, до прикладу, баки для збору батарейок у магазинах чи інших закладах? Оскільки ми бачимо по магазинах, ми всі бачимо, що батарейки в магазинах багато хто людей викидає. Так то здати небезпечні відходи можна ліцензованим організаціям, які здійснюють діяльність на території Хмельницької області. У них є ліцензії на збирання, перевезення. Вони не утилізують, на території Хмельницької області не утилізовуються небезпечні відходи, такі як батареї і лампи люмінесцентні. Дякую, пане Олег. У нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого глядача. Доброго дня. Доброго дня. У мене питання до Інни Куцької. Підскажіть, будь ласка, можливо, це не ваше питання, але я не знаю, поки що буде звернутися. На районі Видрових до чуть-чуть далі місцевого сміттєзвалища, кажуть, будують завод металопластикових він. Чи вони будуть їх там плавити, чи це не буде шкодити повітрю у місті Хмельницькому? Дякую вам. Будують завод, який буде робити металопластикові вікна і плавити там. Чи це не буде шкодити? Дивіться, на стадії проєктування такого будівництва обов'язково проєкт проходить оцінку впливу навколишнього середовища і екологічну експертизу. Є визначений перелік, які об'єкти підлягають цій екологічній експертизі. І проєкт буде підданий цій експертизі. Я думаю, що фахівці, які будуть робити оцінку впливу, вони пишуть всі свої вимоги. Якщо там будуть стояти потужні фільтра, шкоди не буде. Просто люди повинні розуміти, що в Європі є багато великих міст, де сміттєспалювальні заводи стоять в центрі міста, і вони не шкодять, тому що суть не в тому, що ми робимо, а як ми його робимо. Якщо стоять дійсно потужні фільтри, це не шкодить. Те, що може там зараз спалюватись, наприклад, чи на переробці будь-якого великого підприємства, набагато більше шкодить, ніж те, що буде працювати відповідно до стандартів, відповідно до ДБН, те чи інший завод чи підприємство. Скажіть, пані Інно, якщо, до прикладу, біля мене є якесь виробництво, так, чи завод, неважливо, але я живу поряд, чи можу я звернутися до них і попросити, щоб вони показали документи, за якими? Ну, мабуть, можете, я не знаю, чи вони покажуть. Ні, ну це взагалі є документи? Ну, є публічні відповідні. Да, звичайно, є дозвіл на викиди. Коли підприємство яке-небудь викидає щось в повітря, воно обов'язково повинно отримувати дозвіл на викиди. Тобто, якщо є стаціонарні джерела викидів,
і видає цей дозвіл наш департамент екології, контролює Державна екологічна інспекція. Вони здійснюють моніторинг, вони відбирають проби. І ну, хочу в цьому напрямку сказати, що є певні проблеми. Проблеми, знову ж таки, на державному рівні. Бо якщо працює якийсь завод чи велике підприємство, воно завжди є на контролі. А якщо на території бувших заводів, ну, які розпалися, орендують декілька малих підприємств, вони і не звітують, і не контрольовані. Тому що є, законодавством визначено так, що є певний поріг викидів, і малі підприємства не контролюються. Так, на мою думку, ці підприємства значно більше шкодять, ніж велике підприємство, яке стоїть весь час на контролі. Пане Олег, яка ваша думка? Ну, перед отриманням підприємство побудується, вона буде отримувати дозвіл на викиди, буде оголошення в газеті. Якщо ви будете вважаєте, що це підприємство вам шкідливе, ви маєте право звернутися, там буде вказано куди, і викладати свою думку, яка буде при видачі дозволу врахована. Дякую, пане Олег. У нас залишилось декілька хвилин ефіру. Хочу надати вам слово, щоб ви перед Днем довкілля змогли сказати у прямому ефірі нашим хмельничанам все, що забажаєте. Можливо, запросити їх на завтрашню толоку? Ну, хочеться все-таки не стільки запросити, а стільки навіть попросити, щоб і самі не забруднювали, і своїх друзів, своїх родичів вчили. От ми стараємося не лише дорослим це все доносити, в першу чергу діткам маленьким, і екологічну освіту прививати от з садочка, з школи, щоб якось вже інше покоління, якщо нам так важко нашому поколінню, щоб вони вже були більш екологічно свідомими і не забруднювали. Дякую, пані Інна. Саме головне – починати з себе. Прибирайте за собою, і тоді буде чисто біля вас. Просіть, щоб люди, які відпочивають біля вас, теж прибрали. І тоді буде чисто, ніхто не буде прибирати. Дякую, пані Олег. Сьогодні ми напередодні Дня довкілля говорили про наше чисте місце. Тезисно, я повторюсь, якщо ви побачите, що дерево, яке зазнало санітарної обрізки, не дай Боже, захворіло чи засохло, потрібно про це повідомити. Якщо ваш сусід вигулює свого улюбленця і, на жаль, не прибирає, про це також потрібно повідомити. Якщо ми хочемо, щоб наше місто було чисте, то ми маємо говорити про все вголос, оскільки наше майбутнє залежить від нас. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу, за ваші емоції, за телефонні дзвінки. Вже в понеділок у цій студії буде Володимир Гординський з самими гарячими темами за тиждень. А на сьогодні це все. Гарних вихідних!